залишити. А сьогоднішня сесія, ми якби не відносно до питання проведення сесії, сьогодні вийшли з імплікетом, а демонстрація того, що депутати обласної ради, ну, я би не сказав, в більшості, але дуже суттєва частина, не виконують своїх обов'язків, як депутат обласної ради. Ну, наприклад, ми говорили про необхідність регулювання земельних питань, це був Сахновчанський район, це Лобудів. Там, де практично орендар знущається над людьми, які здали паї в оренду, по Сахновчанському району реакції депутатів ноль. Хоча звернення були і до обласної ради в цілому, і до депутата-мажоритарника, і до депутата, який з списочника, який закріплений. Наступне. Частина депутатів взагалі не звітує. Це є святий прямий обов'язок. Коли депутат одержав повноваження в представницькому органі, органі місцевого самоврядування, він зобов'язаний відзвітувати. Одна із ключових фігур, скажімо так, ну ключових в лапках, над яким більше сміються, ніж серйозно сприймають, Михайло Добкін. Михайло Добкін, як всі пам'ятають, був обраний в мажоритарному окрузі номер 2 або 1 у місті Харкові. Один, по-моєму, да? Це був Орджонікідзевський, Фрунзенський та південна частина міста. В місті Харкові Михайло Добкін не звітував. Відкриваємо інформацію про звіт Михайла Добкіна. Він звітував в селі Бердянка Зачепилівського району. Відкриваємо звіт іншого депутата. Село Бердянка, дата 10 листопада, 346 виборців. Практично ті самі питання, якби відповідь на запитання, чи звітував Добкін? Ні, Добкін не звітував. Бо депутат Михайло Добкін є депутатом-мажоритарником, він зобов'язаний звітувати перед своїми виборцями, а це майже 500 тисяч виборців, які проживають в Орджонікідзевському, Фрунзенському, Чорнозаводському, Комітернівському районах. На противаді до нього Михайло Пилипчук, інший депутат-мажоритарник міста Харкова, перед своїми виборцями звітував. Про що говорив, якби не буду торкатися, але фактично звіт був. По іншим депутатам ситуація дуже проста. Вони не виконують обов'язку, який закладений законом про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад. А не звітували взагалі 12 депутатів. Тобто взагалі інформації про звіт – ноль. А звітували формалістично, ну приблизно щось десь чули, щось десь сказали. 12-15. Звітували взагалі розмова ні про що, і ще 30-40. І лише, можливо, десь половина – це є депутати, які хоча б щось робили. Тобто, образно кажучи, половина депутатів взагалі участі в роботі обласної ради і виконанні своїх функцій депутатів обласної ради не брали. Що мені було особисто цікаво? Як ви пам'ятаєте, рік тому були вибори в Киричівському районі міста Харківської області. Там був обраний Олександр Колов. За весь рік проведено одна зустріч. І то вона була проведена з питання заміни ліку в Чапаївській середньо-освітній школі. Тобто, як люди говорили, а я ж був в Київському районі весь цей поточний рік. Так от до мене зверталися декілька десятків разів. А у депутата обласної ради Олександра Колоса звіт про те, що він зібрався з вчителями Чапаївської школи, власне в Чапаєві, там де знаходиться підприємство, яке він керує, і розказав про заміну вікон в туалеті Чапаївської загальноосвітньої середньої школи. Що повинен зробити депутат? Депутат повинен звітувати про це, які проекти рішень він виносить, як він працює в комісії, якими питаннями ця комісія займається, які доручення від виборців, які заяви від виборців надійшли. І все це максимально систематизується і потім на зустрічі з виборцями на звіті подається робота депутата. Як правило, у депутатів, які працюють, у них болить голова. Як зібрати разом всю ту інформацію про роботу за поточний рік? У депутатів, які не працюють, болить голова, щоб придумати такого, знаєте, в обтікаємих формах, щоб видно було, що наче таке формальне якусь обов'язок щодо звіту виконано, а сьогодні ніякої інформації далі не проходить. Що ми збираємо тут? По тим депутатам, які взагалі не звітували, там, де будуть наші активісти готові працювати, одразу, в першу чергу, це буде місто Харків, і в першу чергу відповідачем в суді буде Михайло Добкін. Ми будемо звертатися до суду з заявою про зобов'язання здійснити передбачені законом обов'язки відзвітувати перед виборцями. Якщо такий обов'язок не буде здійснений, ми будемо ініціювати процедуру відкликання цих депутатів і проведення проміжних виборів.